Долар падає, ціни ростуть. На вітчизняних ринках рекордно подорожчала картопля, пішли вгору і ціни на м'ясо та молочку. Що викликало ціновий стрибок і якими продуктами варто запасатися вже зараз, з'ясовувала Галина Якушко. Яйця, молоко і цукор, картопля, помідори. Цієї осені в Україні зросли в ціні майже всі продукти, здорожчало і м'ясо. За даними Української асоціації постачальників торгівельних мереж, курячі філе додало в ціні 16%. Нині за кіло правлять від 100 гривень. Підвищилися ціни й на телятину та свинину. На 128, 52. Лише свинину кілограм. Впливають на ціни й коливання курсу, втім на ринку менш відчутно, ніж у магазинах. Не міняються. Гривна вниз, гривна вверх. На свининку 2 гривні піднялось. В магазинах набагато дорожче. Набагато. Ну, гривень 20 – це однозначно. Продавчиня Тетяна зізнається, картопля майже вдвічі дорожча, ніж минулого року, тож її купують менше. Ну, картошка дороговата. Ну, у нас ще 16 гривень нічого, а селяні продають 20. В прошлом году картошка була дешевле – 12 гривень, 10, 12. А от огірки – одні з небагатьох овочів, що цієї осені навпаки подешевшали до 10 гривень. Продавці кажуть, ціна впала через сприятливу для городини погоду. Дешевле зараз огурець, дешевле, ніж був сезон. Розалія Олександрівна продає закрутки, огірки вирощує власноруч, тож сама економить. Та через дорогий цукор ціна все одно цього року вища. Я оце винесла баночку огірків. Я там пішла, спитала у жінок, по чому вони. Прошлий год я їх продавала по 30 гривень баночку. А цей год, оказується, 50. Я так написала на баночці 45, а потім взяла її і сховала, бо мені стидно її виставляти. Як це людям сказати, 45? 45 гривень за баночку огірків, розумієте? Що ж з нею ж сім'ю не накормиш? Головні причини подорожчання продуктів – зростання цін на паливо і міндобрива, кажуть експерти. Є така традиція в Україні. Чим холодніше, тим дорожче стало. Самі головні фактори, які впливають на закупівельні ціни – це ціна на паливо, ну, солярка, і мінеральні добрива. В цьому році, на жаль, мінеральні добрива в Україні дорожчі. А без мінеральних добрив зерно не виростеш, корми для, скажімо, худоби теж не виростеш. Найближчим часом ціни на картоплю все-таки мають знизитись. Експерти радять готуватися до чергового здорожчання продуктів перед Новим роком. Піднімуться в ціні м'ясо, овочі та молочка. Галина Якушко, Вадим Свиридонов, подробиці телеканал «Інтер».